Українське молоко дорожчає, а на полицях вітчизняних магазинів дедалі більше продукції європейських виробників і за ще спокусливішими цінами. За даними Асоціації виробників молока, лише цього року імпорт молочної продукції до України збільшився утричі, тоді як експорт скоротився майже вдесятеро. Чому так склалося? Дивіться далі. Менше корів – дорожче молоко. У прикарпатських селах дедалі більше господарів відмовляються тримати худобу. До прикладу, середній Майдан. На протязі двох останніх років, можна сказати, трьох, значно зменшилося поголів'я, тому що низька оплата за здане молоко і не оцінюється робота жителів. Було 500, навіть 47, а в даний час всього поголів'я, у даний час по коровах 235 корів. Така ж ситуація у сусідів з Лісної Тарновиці. Ті селяни, які раніше тримали по кілька корів, зараз заледве доглядають одну, як пані Марія. Жінка пояснює, стало невигідно. Від однієї трави молока небагато. Тож свою циганку підгодовують меленим горохом та грисом. Щотижня хоча б мішок, а за місяць додаткові 1500 гривень. Не дай Бог, захворіє кора, то це йдуть великі гроші, і 2000, і більше навіть на один раз. Немало й потрібно вкласти праці щодня. Чи на день видоїти, помити, прибрати біля худоби. Тож тримають корову, щоб, бодай, онуки могли поласувати домашнім молоком. У мене одна. Вже хотіла продавати, але ще онуки те, що тримаю заради онуків. Щоб їли домашні, невигідно. Бо підеш на базар, треба то мито заплатити, а там ті лаборанти ходять до цього. Все заплатити. Пляшка молока скільки? 20 гривень. А кола скільки коштує? 28. Ну то... Вода дорожча, як молоко. У нас село далеко від міста. Продавати в місто на базар їхати невигідно. І так за будь-що. Люди вже не мають ні пенсії, ні роботи. І тримають дві корови, і вже по чому-небудь продають. Але скільки в нас було того року, минулого, поза ті роки корів, то наполовину менше. І так чинить більшість селян. Якщо тримають корови, то зазвичай для себе, не для продажу, бо скуповують молоко майже за безцінь. Багато жителів і не здають. Низька ціна молока – 7 гривень. То й так підняли, а була 5. Торік в країні зафіксували скорочення поголів'я корів. Стрімко впали і обсяги виробництва молока. Натомість ціни пішли догори. Коли у сусідній Польщі ситуація до навпаки. Молочна продукція стає все доступнішою. За літр молока там просять навіть не 17 гривень, тоді як українське коштує усі 25. Прикарпатські фермери пояснюються завдяки державній підтримці. До прикладу, їхні європейські колеги отримують фінансову допомогу на вирощування сільгоспкультур. Тож корм для худоби виходить задарма. А це істотна складова у ціні молока. Якщо держава не буде дотувати малого виробника, малий, на мою думку, це той, хто має до 100 корів, ну 100 і менше, вони не виживуть, тому що ціни, які склалися на ринку на молочну продукцію, це від 5,50 до 6,50 від населення, вони не дають можливості, ну скажімо, людині утримувати і отримувати дохід від цієї корови. Заробіток на одній корові в день деколи навіть нема 20-30 гривень. Звичайно, людина, котра має 20-30 гривень на корові в день, вона не буде її тримати. Нарікають на заробітки і на великих фермах. У Володимира Слободіна 800 дійних корів. Аби збільшити продуктивність худоби, фермер дав волю тваринам. Їх не прив'язують, ті вільно ходять по корівнику, мають доста їжі, води та свіжого повітря. Собівартість фермерського молока – 8,50 за літр, а продають на 2 гривні дорожче. Фактично, при такій ціні ми працювали би в нолі. Якщо б не кількість корів, то я вважаю, що це не бізнес, це просто... Скажемо, мука. Та. Ну, ми беремо кількість у раз, і друге, те, що ми зуміли за останні 4 роки створити власне молокопереробне підприємство. 20 гривень ми заробляємо на одній корові. В Європі і в Америці вони заробляють не менше 3 доларів на корові в день. Тобто 3 долари на 25 чи 27 гривень – це 80 гривень. Зараз молоко подорожчало ще на 1 гривню, та фермери заявляють, це не змінить ситуацію на ринку, бо для цього потрібен цілий перелік сприятливих факторів. Передусім, доступні кредити та визначеність із ринком землі.